Продовж віків український народ неодноразово боронив свою землю від різноманітних загарбників. В цій історії було багато як трагічних сторінок, так і героїчних. Сьогодні ж давайте зупинимось на кількох яскравих українських перемогах. У 12 столітті давньоруська держава ввійшла в період феодальної роздробленості. Група північно-східних князівств – Ростовське, Суздальське, Володимирське – все більше конфронтувала з південно-західними князівствами – Галицьким, Київським, Волинським. У 1169 році князь Андрій Боголюбський, син Юрія Долгорукого, засновника Москви, прийшов до Києва зі своїм військом, зруйнував та сплюндрував його. Однак вже через 4 роки, у 1173 році, князь Мстислав Ростиславович Хоробрий очолив боротьбу проти Андрія Боголюбського, який знову хотів встановити свою владу у Києві. Князь Андрій Боголюбський зібрав 50-тисячне військо, яке складалося з полків Володимира Суздальського, Рязанського, Володимирського та інших князівств. Це було одне з найбільших військ, зафіксоване в літописах того часу. Біля міста Вишгород у 1173 році наші війська зуміли розбити 50-тисячне військо Андрія Боголюбського, яке включало в себе полки ростовських, суздальських, володимирських князівств, і здобути перемогу над Андрієм Боголюбським. Невдовзі після цього, через півроку, Андрія Боголюбського вбили власні ж бояри. У 16 столітті вже існувало Московське царство, яке вело боротьбу за давньоруську спадщину. Частина наших земель тоді входила до складу Великого князівства Литовського, або повна назва цієї держави – Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Тобто мається на увазі, що землі колишньої Київської Русі ввійшли до складу Великого князівства Литовського. Московське царство вело за них боротьбу, і у 1512 році московський цар Василій III без оголошення війни розпочав свій наступ на Смоленськ і поступово завойовував колишню давньоруську спадщину. Керівництво Великого князівства Литовського зібрало литовські війська, заручилося підтримкою польських військ і доручило командування усією об'єднаною силою війська коронному гетьману князю Костянтину Острозькому. Аналог тогочасної посади коронного гетьмана – щось на зразок сучасного міністра оборони. Наш князь Костянтин Острозький у 1514 році очолив об'єднані руські, литовські, польські війська і спільно з ними дав битву проти московських військ біля містечка Орша. Незважаючи на кількісну перевагу московських військ, завдячуючи вмілому керуванню Костянтина Острозького, ми зуміли отримати перемогу. Автор Сигізмунд фон Герберштейн у своєму трактаті «Записки про московські справи», описуючи завершальний етап битви, писав, що московські війська, намагаючись переправитись через річку Кропивну, тонули в такій кількості, що змусили її вийти з берегів. Поразка московського війська була досить важкою, адже з 11 великих воєвод 6 потрапило в полон, 2 були вбиті і лише 3 вдалося врятуватися. Костянтин Острозький проявив себе як розсудливий стратег і вмілий воєначальник. Досить часто українці думають, що козаки з поляками тільки ворогували і воювали один проти одного. Однак козаки з поляками досить часто не лише конфліктували, але й спільно діяли разом. У 1618 році польський королевич Владислав готував свої війська для того, щоб захопити московський престол. Але самостійно він не міг цього зробити. Йому потрібна була допомога козацького війська. І наш гетьман Петро Конашевич Сагайдачний зібрав 20-тисячне козацьке військо і пішов походом на Москву. Біля Москви об'єдналися українські і польські війська і зуміли взяти в облогу місто. Наслідком облоги Москви стало укладання у 1618 році Деулінського перемир'я між Московським царством і Річчю Посполитою, відповідно до якого територія Чернігівщини та Новгород-Сіверщини переходила з-під влади Московського царства до влади Речі Посполитої. Тобто ці землі тепер ставали козацькими і далі вони відіграли досить важливу роль в історії українського націотворення. Тобто раніше Московське царство завоювало нашу Чернігівщину і Новгород-Сіверщину. Однак, завдячуючи спільним діям козацьких військ і польських військ, ми зуміли відвоювати наші українські території, і далі ці землі покозачилися і відіграли досить важливу роль у нашому націотворенні. Після смерті Богдана Хмельницького українська козацька держава опинилася в досить складному становищі. Московське царство, всупереч раніше укладеним домовленостям, почало вводити до складу гетьманщини свої війська. Гетьман Іван Виговський вирішив
об'єднатися із Річчю Посполитою і уклав з нею Гадяцьку унію. Відповідно до умов Гадяцької унії 1658 року територія Української козацької держави входила на автономних правах до складу Речі Посполитої. Однак Москва не хотіла втрачати українські землі і розпочинає повномасштабну війну проти Гетьманщини. Готуючись дати відсіч завойовникам, гетьман Іван Виговський зібрав власне 20-тисячне козацьке військо, заручився підтримкою кримського хана Мехмед IV Герая і його 30-тисячним кримсько-татарським військом і спільними зусиллями завдали поразки московським військам біля Конотопу. Російський історик Соловйов про підсумки Конотопської битви писав наступне. Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи 1654 і 55 років, загинув за один день. І вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. Але, на жаль, українці не змогли скористатися перемогою у битві під Конотопом. Тому що тоді наша опозиція розпочала боротьбу проти гетьмана Виговського. І замість того, щоб давати відсіч зовнішньому агресору, ми почали чубитися один з одним, боротися один проти одного. І у внутрішньоукраїнській боротьбі скинули гетьмана Івана Виговського, чим і скористалася московська держава для завоювання українських земель. На цьому перемоги українського народу та українського війська не завершуються. Далі буде –